Із портретами героїв-кіборгів у руках військовослужбовці 95-ї бригади шикуються на футбольному стадіоні. Ще зовсім недавно вони відбивалися від терористів на Донбасі. Сьогодні їх суперники – команда «Маестро», до якої входять українські артисти та представники шоу-бізнесу. Це люди всі прибули з зони АТО, вони зараз відновлені. А в переривах між боями, бачите, зібралися, будемо виступати, подержувати перемогу. Хлопці молоді, надіємося, перебігають всіх. Кожна команда налаштована на перемогу. Втім, головна мета матчу «За мир та єдність» – зібрати гроші на підтримку української армії. Ми не граємо у футбол, ми граємося у футболістів. Ми всі мріяли в дитинстві бути футболістами, стали артистами. Раді долучитися до такої акції, бо хочеться в будь-який спосіб вшанувати українське військо і в будь-який спосіб продемонструвати свій респект. Матч починається, і за лічені хвилини десантникам забивають гол. Але вболівальники з усіх сил підтримують військових. За ВДВ, бо ця команда сильна, вона захищає нашу Україну. Я думаю, що все ж таки переможе 95-та бригада. Ну, тому що вона наша житомирська, і вони в боях доказали, так, що вони спроможні до перемоги. Наші захисники мають бути фізично підготовлені і готові битися до останнього, поки не заб'ють останній переможний м'яч. Ну, я думаю, що переможе дружба і Україна. З такими хлопцями вона точно переможе. Бійці посилюють атаку і наздоганяють зірок. Перший тайм закінчують з рахунком 1-1. Ми ще не грали повною силою. Ну, я думаю, що в другому таймі ми покажемо гру. В АТО побіди, здесь должны быть победы, правильно? Другий тайм. Боротьба за пекло, але жодній команді не вдається зрушити рахунок. Підтримка вболівальників посилюється. Долю гри вирішують пенальті. Переможний гол забиває десантник. Лучше всі, ми ж казали, що виграємо, ВДВ лучше. Рахунок 4-3. Бійці святкують перемогу. Зірки визнають, суперник виявився сильний. Та це все було ясно вже спочатку, ми малися вже виграти. Це віра в перемогу і дружність команди. Класні суперники, реально мені дуже подобалося. У мене в другому таймі оказався дуже швидкий суперник, скажімо так, і він реально убіжав від мене, єлі його догнав. Це воєнні, ми звичайні артисти, ну як нам... Вони так сильніші нас, як би ми не крутили. Втім, футбол – це лише частина благодійної акції. Вже увечері українські зірки виступлять перед житомирянами, а зібрані гроші передадуть на підтримку військовослужбовців.